Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн» і мені надзвичайно приємно вітати мою прекрасну гостю Даша Борисенко, військовослужбовець, оператор аеророзвідки, оператор дронів. Вітаю тебе в 5-му каналі. Дякую, привіт. Дякую, героям що... слава. Дякую, що знайшла час. Даш, взагалі, мені приємно бачити людину у формі завжди в мене в гостях, і особливо в такий важкий час, коли в нас війна, і ти знаходиш час говорити з нами. Це дуже важливо, що знаходиш час говорити з глядачами і розказувати, що там відбувається, бо для нас ми хвилюємося всі. Нам дуже важливо знати, як ваші справи, як ви тримаєтеся. Бо ми віримо найбільше всього в вас. Дякую. Перша сила. Дашенька, розкажи трошки про себе і розкажи про службу, і взагалі, як для тебе почалася ця війна. А для мене, як і для більшості, ну не для більшості, можливо, для багатьох, саме війна, як для військовослужбовців, почалась 24-го. А в перші години в перші години вже з самого ранку я була у військкоматі, під вечір була під Гостомелем. І, на щастя, я не знала, що там відбувається, я досі не знаю, як я там вижила. От. А, в принципі, готувати до цього почала задовго. Я розуміла, що буде якась велика війна, оскільки все до того йшло. І я разом з мамою, разом з тіткою, яка теж зараз воює, вона ротний медик, і на одному з гарячих напрямків зараз знаходиться, ми їздили на вишколи, ми готувались, проходили купу всього, і тактичну медицину, і тактику, і це дуже допомогло насправді. Тому, коли 24-го прокинулась від вибухів, то для мене це не було несподіванкою. Просто зібрала речі, поїхала в військкомат. Ти кажеш, що ти розуміла, що буде якась велика війна, але ти підозрювала, що вона буде настільки повномасштабною, найбільшою, напевно, в Європі після Другої світової? Важко було говорити про те, що буде, і наразі важко говорити про те, що буде, оскільки до кінця війни ще, на жаль, дуже далеко. Ми не знаємо, що буде завтра з кожним, з країною, з всім. І не можна було спрогнозувати нічого. І знаєш, коли почались відключення світла і пропав зв'язок, я зрозуміла, що це те, що тримало мене в перші дні, це зв'язок з близькими, зв'язок з друзями, які теж поїхали воювати. І ти більш спокійно можеш сприймати все, коли знаєш, що з ними все гаразд. І якби не було зв'язку тоді, 24-го, то сценарій «Київ за 3 дні» він був би цілком реальний, оскільки комунікація була... Ну, це те, що тримало психологічно. Це те, що тримало психологічно. Це те, що, в принципі, дало змогу хоч якось комунікувати підрозділам між собою, оскільки ну, це не було налагоджено від слова зовсім. А люди, які стояли на позиціях через дорогу, не знали один одного, вони не комунікували, і від цього було досить багато проблем. Дружній вогонь, так, на жаль, були жертви? На жаль, були поки, жертви. Поки навчилися правильно так, комунікувати, так, так, як ти кажеш. Так, так, так. І якби не було зв'язку тоді, то я не знаю, що б трапилось. Ти розповіла, що твої рідні воюють. Це така певна військова династія взагалі. І чому ти вибрала саме службу в армії? Це я не знаю. Напевно, ми будемо започатковувати цю династію, оскільки воюю я, воює моя тітка. Під час київської кампанії мама теж приймала в цьому участь. Вона була найголовнішою жінкою в нашому підрозділі, вона нас годувала. Тобто це було в таких волонтерських засадах, але тим не менш вона була постійно з нами. А до цього ну, тільки мій прадід брав участь у Другій світовій війні і все. Але так склалось, що я тут. Я думаю, що твій прадід був би шокований тим, що зараз відбувається. Я думаю, всі були б шоковані. І тато, який, на щастя, напевно, не дожив до цього. І... прадід і дід, який все життя боявся, це, напевно, його якась дитяча травма, тому що він народився перед самою війною, і мій прадід, коли повернувся з війни, він прожив рівно один день і помер. Через травми? Через травми. Він був в полоні, і він повернувся, тобто Бог знає, звідки дістатись. Ну, це ж не так, як зараз, там сів на літак чи там поїзд і приїхав. І він приїхав додому, і наступного дня помер. Ну, встиг вас побачити. Рідних. Рідних, так, мене ще ні. Так.
Для тебе був дуже особливим моментом звільнення Херсонщини. Частково. Ми обов'язково звільнимо все, але просто розкажи, будь ласка, чому? Я знаю, що ти родом звідти, в тебе там бабуся була, так? Ти писала дуже красивий пост про неї. Розкажи трошки про своїх рідних. Я дійсно з Херсонщини, але з лівого берега, який, на жаль, ще... Тимчасово. Так, на жаль, ще тимчасово під окупацією знаходиться. Мені це дуже сильні емоції, коли ти бачиш, якими темпами звільнюється територія, яка твоя, твоя земля, вона очищується просто без від того бруду, який там. І я дуже хвилювалась за саме бабусин будинок. Він недалеко від межі з Кримом. Це такий прикордонний, скажімо так, не те, що населений пункт, а район. І цей будинок будували бабуся з дідусем, туди приносили немовлятами. Це перша хата, куди принесли мою тітку, мого брата двоюрідного, мене, там інших моїх близьких родичів. Звідти виходили заміж мамині сестри, там моє весілля було. Тобто дуже багато всього пов'язано з цим місцем, і воно для мене, для моєї сім'ї певною мірою сакральне. І на день ЗСУ, 7 грудня, ми дізналися, що в цьому будинку заселились орки. Я дуже сподівалась до останнього, що цього не трапиться, але, на жаль, і зараз я розумію, що це місце, воно вже не те, воно не несе того змісту, яке несло раніше, і у мене бажання просто рознести той будинок разом з ними. Давай ми рознесемо їх, а наші будинки ми відбудуємо, і насправді те, що в тебе серці, воно залишиться з тобою завжди. Дай Бог. Так, трошечки емоції беруть своє. Так, я тебе попрошу перейти зараз до практичної більше теми. Ти військовослужбовиця, у вас є форма, але є питання щодо розмірів, розмірної сітки. Тому що я знаю, що твій розмір XS, ти про це писала, і що з цим є складнощі. Скажи, будь ласка, як ти виходиш з ситуації, яка зараз тенденція в Збройних силах, так, що наскільки жінки мають можливість одягатися в форму по розміру? Бо це важливо. Це зручність. Це величезна проблема для мене, оскільки я не те, що XS, я, напевно, 2XS. Я важу 42 кілограми, і мені дуже-дуже важко щось підібрати. На щастя, є волонтерські ініціативи, такі як Arm Women Now Ірини Нікорак, такі як фонд землячки, вони відшивають жіночу форму. Наскільки я знаю, ветеранський жіночий рух зараз теж цим займається. І вони шиють форму не тільки по розмірах, а ще й по лекалах жіночих. Тобто, ні для кого не секрет, що жіноча фігура відрізняється від чоловічої анатомічно. І те, що йде прямим кроєм, наприклад, на чоловіках сидить нормально, то у тебе під броніком це все буде в складках, це все буде давити, і це буде, як мінімум, незручно. Що стосується форми, що на мені, то це форма Arm Women Now, і я дуже-дуже вдячна, що мені її надали. А скажи, будь ласка, чи, от, наприклад, міністр оборони Олексій Резніков заявив, що спеціальні моделі бронежилетів та шоломів для жінок уже проходять випробування у бойових підрозділах. Ти їх бачила взагалі? Можеш щось сказати, наскільки вони зручні для дівчат? Я не бачила ті моделі, про які говорить пан міністр. Я знаю, що були плитоновські у балістики жіночі, але мені не пощастило таку придбати. Хотілося б. Будемо сподіватися, що випробування пройдуть успішно, і насправді все-таки це питання закриється, тому що комфорт і рух – це важливо. Це дуже важливо, і окрім того, та ж плитоновська, вона стандартного розміру, оскільки стандартного розміру плита. І у мене, наприклад, руки не сходяться в броніку. А це важливо, так. А ти оператор. Я оператор. Тобі потрібно рухатися нормально, зрозуміло. Так. Так, а давай ще поговоримо про таку тему, як зимова військова форма для дівчат, тому що з чоловіками вже більш-менш ситуація виправляється. У нас багато наших гостів військових, які кажуть, що, в принципі, плюс-мінус ситуація нормальна, стабілізована, тобто вже забезпечені. Що з жіночою формою зимовою? У мене, наприклад, бушлат 46-го розміру на мій 40-й.
ну, під нього можна піддіти ще багато чого, кілька флісок і, напевно, ще один бушлат. Теж відчувається волонтерам зимова жіноча форма. І я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що Міністерство оборони не зайде до жінок маленького розміру і буде таки відчувати ці розміри. В принципі, згадаю, що вони існують, тому що існують такі військовослужбовці, яким теж треба в щось одягатись. А мало того, навіть якщо ти хочеш щось придбати, ти вже готовий на все, ти не знайдеш просто нічого маленького розміру. Тобто все є, ти шукаєш еску, дивишся ту еску, воно все одно ще така, що туди ще одна ти вліз. Тобто навіть придбати щось практично неможливо. Ну і перешивати зараз, ну, не на часі. Як перешивати, по-перше, не на часі, по-друге, попробуй ще знайти майстра, який не запорить принаймні те, що є. Те, що видали. Так, бо тут якраз момент зручності, він дуже важливий. Ну, будемо сподіватися, що питання все-таки буде вирішено. Дуже. Таж, переходжу до такої складної теми. Вона і для мене зараз наразі трохи болюча. Я поясню трошки згодом, чому. Це ставлення до жінок військовослужбовець у Збройних силах, так, серед чоловіків. І чи є якісь поблажки, чи навпаки хлопці ставляться до дівчат максимально рівноцінно? Взагалі розкажи про ситуацію зсередини, людина, яка живе в цьому. Я не буду казати про всі підрозділи, я не знаю. Я можу говорити про те, з чим стикалась я. І мені дуже пощастило з тими ребятами, з якими я служу, тому що я жодного разу не стикалась з якимось таким ярим сексизмом. Мені намагаються допомогти завжди. Мені дають легший автомат, легші модельки. Я не знаю, ті ж наряди, коли ставлять, то намагаються підібрати якийсь час так, щоб я могла там подовше поспати, не перериваючи сон, наприклад, якщо це нічний наряд. І я про це не прошу, це їхня ініціатива. З іншого боку, не хочуть випускати на бойові, наприклад, більше, тому що це небезпека, і дівочок все-таки намагаються відсторонити від цього. Але, знову ж таки, це, напевно, залежить від того, як жінка себе поведе і як поставить. У мене є дуже цікавий приклад того, як в одному з таких специфічних підрозділів, називімо так, на досить великий чоловічий колектив була одна дівчина, і це був початок війни, я так розумію, що ще ніхто толком не зрозумів, хто є хто, і один з хлопців попросив принести цю дівчину каву в ліжко. Стратегічна помилка, так? Так. Підрозділ прокинувся від вереску, твоя кава і пачки кави, яка полетіла в обличчя цього молодика. Я думаю, після цього подібні питання було вичерпано. І тобто ми зараз говоримо про те, що будь-яка людина в колективі просто виставляє кордони, як з нею можна поводитися, так? Тобто це так, більше вже не про стать, а просто про поведінку і по самоповагу до себе, що ти дозволиш, а що ні, правильно? І не стільки про армію, скільки, в принципі, про все суспільство. Кожен колектив, де можуть бути певні такі неприємні так ситуації, так, які, ну, я думаю, що дівчинка показала кордони, так? Так. І ця людина, яка собі дозволила неприємний жарт, так? Більше так не поводитиметься, як мінімум. Я думаю, так. А як ти ставишся до стереотипу, що жінка має оберігати сімейне гніздо, а чоловік – захисник, який має приносити дому гроші та їжу? А це вже таке, таке, знаєш, як пережиток минулого? У нас змінюється світ, він динамічний. Чи в цілому все-таки ролі міняються? От як на твою думку? Я думаю, міняється, оскільки жінки стають все-таки більш емансипованими. У нас є право вибору тим, ким ми хочемо бути. Я хочу бути військовослужбовицею, мій чоловік не хоче бути пов'язаним з армією. Це мій вибір, це його вибір. І це нормально. Я вважаю, що це нормально. Є люди, яким це приносить задоволення і певний кайф. Є люди, які цього бояться просто панічно. І це не залежить від статі. Тому місце жінки на кухні, воно, можливо, колись мало місце бути, зараз вже ні. І слава Богу. І слава Богу. Ти кажеш, чоловік не хоче бути пов'язувати себе з армією, так? А як він ставиться до твого вибору? Він тебе підтримав? Він спокійно, він бачив, що я готуюсь. Він не думав, що до цього все дійде, але коли дійшло, то, ну,
не було сенсу мене зупиняти, тому що це б не подіяло просто. Прийняв свій вибір, так? Так, він підтримує тебе зараз? Так. Ну, це найкраще, це дуже приємно чути. Так, спитаю тебе, напевне, чому для мене ця ситуація була певною мірою болючою. Ти знаєш про скандальну ситуацію з календарем від 5-го каналу. Це наш, такий, можливо сказати, благодійний календар, який ми випустили на підтримку Збройним силам України для того, щоб зібрати 1 мільйон гривень на рації для наших воїнів, щоб вони були завжди на зв'язку. Дякую всім нашим крутезним співвітчизникам, які долучилися. Ми зібрали ці гроші і більше того, ми ще дозбираємо і будемо докупати на них рації, але ми, на жаль, стикнулися з булінгом і скандальними такими неприємними постами, де нас звинувачували бозна чому, як мінімум в сексизмі, інші слова я не хочу просто повторювати, тому що мені неприємно і самі, і дуже боляче, що це торкнулося моїх колег, тому що я знаю, наскільки щиро це було, їхнє бажання було справді допомогти, а отримали трохи негативних емоцій, як мінімум. Скажи, я бачила твій пост, я, в принципі, знаю твою думку, але все ж таки, що ти думаєш і наскільки цей календар може зашкодити жінкам у армії? Тому що це був один з закидів, що це може погіршити ставлення до них. Це просто маячня, на мою думку. Я бачила цей календар. Календар просто шикарний, фото просто шикарні. І мета, з якої він був зроблений, вона просто шикарна. Чесно, я знаю, які проблеми зі зв'язком, я знаю, наскільки це важливо, я казала про це на початку. І у мене інше питання виникає. У мене склалась думка, що ті, хто виступає проти календаря, по-перше, вони сексисти в першу чергу, тому що вони ставляться до чоловіків як до якихось неврівноважених мавп, яких можна спровокувати фотографіями. Ну, серйозно? Це серйозно? Якщо так, то тут питання не до календаря, а до виховання цих чоловіків і до оточення цих людей, які серед таких чоловіків знаходяться. Тому що, повторюсь, у мене в підрозділі сексизму подібного плану ніт. Просто. Від слова зовсім. Щось подібне закидати, ну це просто маячня. І окрім того, повернемось до мети, з якою знімались ви і з якою випускався цей календар, виходить, що цивільні проти військовослужбовців. Ну, це так. І чому українське суспільство, країна, яка воює, зараз виступає проти військовослужбовців, теж окреме питання, і питання, кому це вигідно. Тут, напевне, частина суспільства, так, тому що дуже багато людей навпаки підтримало, і дякую тобі за підтримку. Це важливо, саме тому, що і ти воюєш, ти військова, і для мене було важливо те, що ти написала. Це мене заспокоїло. Це щиро. Дякую. Це не один скандал, який був неприємним. Ми знаємо, що були нападки на Юру Годименка. Це сапер, людина, яка постраждала під час бойових дій. Він випустив, у нього виникла ідея створити одяг для поранених, тому що людина, яка відновлюється, їй не завжди зручно вдягати звичайний одяг. Можливо, там мають бути якісь липучки, так, щоб воно мінімально, щоб хоча б боляче не було зайвий раз. Так? І він це планував зробити і планує з певним брендом одягу. Це викликало страшенне обурення. І, вибачте, я назву слово «срачі», інакше я це не можу назвати. От, скажи, як ти розглядаєш цю ситуацію і взагалі чому певна частина людей собі дозволяє взагалі отакі речі, коли у нас війна, коли ми маємо максимально гуртуватися, об'єднуватися і робити все заради того, щоб допомогти одне одному, просто розводити отаку діч? Ну, я повторюсь, це питання, кому це вигідно, явно не українцям. І ПСО ніхто не відміняв. Запорєбрікові гранти теж ніхто не відміняв. І історія з Юрою Годименко – це взагалі ні в які ворота не лізить, тому що людина на собі відчула необхідність в цьому. Він зробив те, що він може зробити. Вибір бренду і, в принципі, бренд як таковий – ну, це український бренд. Нам треба підтримувати українське, тим паче наразі, оскільки ми просто, я думаю, коли дійде нарешті черга до того, щоб звернути увагу на економіку, на бізнес, малий, середній, ми просто, і великий теж, ми
будемо дуже вражені тим, скільки всього не працює, вже не може відновитись. І це буде дуже неприємним відкриттям. Тому треба підтримувати своє. А тут я навіть не знаю, як це коментувати, тому що це ні на яку голову не налазить нормально. Будемо сподіватися, що суспільство все-таки воно так само росте, змінюється, робить висновки, і все-таки таких неприємних історій буде якомога менше. У нас є великий ворог, з яким треба боротись. Шукати ворогів серед своїх – це не українське. Не українська, тому, не українська. Так, тому що наша сила, і ми це вже довели всьому світу, наша сила в єднанні. Тільки так ми можемо перемогти цього страшного ворога, якого ми, в принципі, вже перемагаємо завдяки нашим воїнам і об'єднанню всіх наших громадян. Давай поговоримо про те, з чим ти воюєш, про дрони. Так? Я почну, напевне, з забезпечення, наскільки зараз армія, Збройні Сили, так, військові, ну, наскільки їх достатньо, які моделі потрібні, так, от наскільки вагома наразі роль дронів у війні. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут казав, що їхній фонд у закупах розставляє пріоритети. Вони радше закуплять щось, що врятує десятки життів, тобто він акцентує на дронах, ніж врятує одне життя, тобто, наприклад, один бронік вони куплять. Наскільки дрони можуть бути цією зброєю, яка врятує багато життів? Я зараз запитаю тебе, що, напевне, підведу більше до розмови з Мартіном Брестом, який розповідав про взагалі, що вступають в війна змінюється, вона стає технологічною, якраз ось ці дрони і флот з дронів, вони будуть по суті і активною бойовою силою, і завдяки цьому ми будемо берегти життя найголовніше наших воїнів, нашого світу. А насправді ця війна є війною дронів і артилерії, це ні для кого не секрет, ця теза вже давно відома. І щодо забезпечення, наразі викручуємось як можемо, хтось волонтерить, хтось шукає якесь забезпечення, щось видає держава, щось видають фонди постійно, іде розробка чогось нового, це і українські дрони, українського виробництва, і міжнародні партнери постійно щось передають, на щастя. Я не знаю, як би ми справлялись без такої малої авіації. Ну, по суті, я так розумію, що дуже багато волонтерів допомагає, так? Саме так. З пташками, так? І так. Ви з ними працюєте. Розкажи трошки про те, чим ти займаєшся. Ти оператор аеророзвідки, так? Щоб показати. Не оператор, напевно, так. Так. Пала та техніку кацапів. Що відчуваєш в цей момент? В цей момент нічого не відчуваю. Просто ти бачиш ціль, ти розумієш, що її треба знищити, і все. Саме задоволення від процесу, воно приходить вже після, коли переглядаєш відео. І я думаю, коли дивишся відео, в принципі, спаленої техніки, того, як воно там палає, вони бігають, суетяться, нравиться всім. І коли ти знаєш, що ти до цього причетний, то це ще більше нравиться. Скажи, наскільки взагалі треба близько бути до позиції ворога, щоб управляти дроном, ефективно виконувати бойові завдання? Залежить від дрона. Тому що є від моделі, від задачі, а є дрончики маленькі, ті ж DJI, які зараз в основному волонтери поставляють. А вони летять не дуже далеко, вони... Це зараз, як би це сказати. Вони летять недалеко, можуть не надто великий збиток принести, але тим не менш вони теж дуже потрібні і дуже ефективні. І там треба працювати з нуля. Є дрони, які управляються з багатьох-багатьох кілометрів від оператора, і там вже, звісно, набагато безпечніше працювати. Ти кажеш, що вони летять не на велику відстань, але роблять невеликий збиток. При всьому тому, це більше розвідка, чи все-таки це атака атакуюча? Саме ці цивільні дрони я б насправді використовувала тільки як розвідку,
Оскільки їх дуже велика кількість втрачається саме для того, щоб зняти красивий відосик того, як воно там падає на кацапа, кацап там... Танцює. Гарно, вчимо їх танцювати, так. Так, робимо їх хорошими, як він поступово стає хорошим, і не розраховується правильно батарея, не розраховується час, і в результаті вони падають, і знову ж таки це вже переходить в такі одноразові моменти. Так. Розходники, скажімо так. Так, дивись, а якщо говорити взагалі про всі БПЛА, враховуючи українські і іноземного виробництва, які би ти назвала найбільш ефективними, так? Давай на попередню ти трошечки розкажеш, які вони взагалі бувають, які виконують завдання, так? І насправді, які себе проявляють зараз найбільш ефективно саме, наприклад, для наших цілей, ну, для своїх, твоїй роботі, можемо так, те, з чим ти стикалася, так? Розвідка, дрон камікадзе, атакуючі дрони, так? От просто трошечки розкажи нашим глядачам, як це відбувається. Їх багато, я знаю, що їх безліч. Як би це сказати так, щоб не було потім проблем. Давайте так, дрони, в принципі, діляться, чи БПЛА діляться на кілька категорій. Це крило, яке може літати на дуже багато кілометрів. Воно йде більше розвідницьке. І з нього вже збирається інформація. Потім йдуть дрони ударні, які вилітають, роблять з техніки російської бляшанки. Якраз ті відосики, які ми всі любимо дивитися, з бавовною, з тими красивими вибухами, а-ля Байрактар, скажімо так. І є невеличкі дрони, знову ж таки, ті ж DJI, Autel, які підходять для розвідки на більш близькі відстані. Вони найбільш доступні наразі. І є дрони камікадзе, це FPV, це доволі вузький сегмент. І наразі не так багато спеціалістів, які можуть з ними працювати. Тому що він в керуванні досить важкий. Це вже близько до пілота, так? Там по рівню підготовки має бути. Пілота літака, я маю на увазі. Я не сказала насправді. Ну, всім треба вміти керувати, тому що в недосвідчених руках воно все впаде, все розіб'ється, все зіб'ється ребом, або ППО, або елементарно з автомата. Треба мати навички і вчитись. Тобто просто взяв в руки і полетів. Ну, є й такі, звісно, унікуми. Але... А скажи, от взагалі, якщо говорити про технічні характеристики дронів, так, на що би нашим волонтерам варто було б звертати увагу, що важливо при закупці, які речі мають бути враховані в першу чергу? Мають бути враховані задачі підрозділу, на який піде цей дрон. І якщо це ударний, то є український той же Punisher, наприклад, який зараз коштує не всі гроші світу, який можна купити і який виконує непогано задачі свої. Якщо ми говоримо про розвідку, то краще брати той же DJI, його найлегше дістати зараз, з ним найлегше працювати. Підготовка займає мінімум часу. І плюс я знаю, що наші волонтери можуть атомну бомбу дістати, якщо то буде потрібно, але все ж таки ми говоримо про бюджети. І саме ці дрончики цивільні, вони найбільш доступні. Ну і, по суті, ефективність у них висока, тому що їх більше, так, і вони показують результат. Так. Дивися, ЗСУ прийняли 7 БПЛА українського виробництва, так, на озброєння. Зараз на розгляді перебуває ще 19 заявок щодо допуску до експлуатації БПЛА українського виробництва. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. На твою думку, яка роль саме дронів українського виробництва, наскільки вони ефективні, в принципі, зараз рівноцінні по характеристикам з дронами іноземного виробництва, якщо ти можеш це порівняти, так? І як ти думаєш, чи ось уже буде приймати НАТО досвід української армії по роботі з дронами, по противнику? Це дуже важливо, і українські дрони зараз займають, не дрони, давайте говорити так, це БПЛА, тому що різні типажі, і вони займають дуже велику роль, чи відіграють дуже велику роль в цій війні.
Чи більше, ніж іноземні? Напевно, якщо прибрати якраз ці AOT или DJI, то так. Дуже багато робиться зараз, вважаю, в гаражах, умовно, да, в таких якихось маленьких лабораторіях, де люди просто самі збирають з чогось, навчаються, навчають, їдуть на фронт, з цим працюють, і це досить успішно. Допрацьовують? Допрацьовують, так. Це те, чого наразі немає, на наше щастя, у нашого ворога. А насправді, дивись, дуже багато військових, які були гостями у мене на програмі, вони казали, що Україна зараз, по суті, використовується, можливо, не використовується, завдяки тому, що іноземні партнери дають нам техніку, так? А вони її, по суті, тестують у бойових діях. Це величезний полігон, де вони потім, маючи досвід української армії, вони передають їм, що працює, що не працює, що треба допрацювати. Тобто певні моделі допилюються до ідеальних якихось там, да, результатів технічних. От, скажи, наскільки це так само працює з дронами? Я не знаю, якщо чесно, щодо статистики по іноземним доробкам дронів, які нам передаються, але я впевнена, що досвід української війни і використання цих технологій буде братись на озброєнні і НАТО, і, можливо, якісь інші після нашої перемоги будуть союзи, оскільки дійсно такої війни не було вже давно. В Європі такої війни не було ще, напевно, ніколи, оскільки це технологічна війна, і на відміну від там Другої світової, яка масштабом була, звісно, більша, але вона не була такою, як зараз. Українські військовослужбовці не втомлюються дивувати світ, і нам відомо, да, що і хімарси ми використовуємо набагато ефективніше, ніж їх використовувало НАТО, і іглами збиваємо ракети. Іглами збиваємо ракети, да, які, в принципі, ніхто не думав, що вони так вміють. І енлави у нас там зашкальні показники просто по них там, з всіма цими штуками. Тому я впевнена, що з дронами буде та ж сама тема. Єдине, що мене здивувало, коли я перейшла якби на БПЛА, це те, що... Якщо пам'ятаєте, була історія з маленькими дрончиками, які передали. Це чорний джмель, ну, по-моєму, переводиться як Black Harvest. Нам воно було показано як новинка, як, боже мій, гляньте, яка штука крута і класна. І коли я полізла дивитися, що це за дрон, то виявилось, що він на озброєнні у США, по-моєму, я не пам'ятаю точно, ну, країн НАТО, чи армії НАТО, стоїть з 2004 року. Дуже далеко не новинка, так? Це не те, що далеко не новинка. По-моєму, у 2004 році ще в Україні ніхто не знав, що таке, в принципі, є, як дрони, БПЛА. Ну, якісь були там модельки, які там в аероклубах збирались, але щоб це якось використовувати, окрім як розваги, такого, в принципі, не було. Тепер дивись, в листопаді на платформі United24 оголосили збір на флот морських дронів. І таке буває, вони ще й плавають. Першим завданням ініціативи називають зібрати флот зі 100 таких суден. Можливо, я не буду казати, що це підтверджені факти, але є інформація, що певні судна вже працювали, і ми маємо від того ефект, але інформація не підтверджена, тому це всього-навсього можливо. Так, наскільки ти думаєш, може бути ефективна роль саме флоту дронів у війні? І де це можна застосовувати? В принципі, дрони – це завжди ефективно. Те, куди летить чи пливе дрон, не треба йти своїми ногами, своїми руцями людині. І дрон може пролетіти над мінним полем, людина може там не пройти. Тобто, таким чином ми зберігаємо життя наших людей. У флоті та сама історія. Збивається ж все, збиваються судно, збиваються, там, не знаю, якісь субмарини. І те, що буде... вражений, наприклад, дрон, не будуть вражені оператори дрону. Те, що може зробити дрон, ну, ми не знаємо, правда, що він може зробити. Ми можемо здогадуватись. А що він тільки не робить. Тому я обома руками, обома ногами, що там косу ще можу підняти, я за тільки такі ініціативи.
там, де можна автоматизувати все, то треба на це переходити. Я тебе запитаю, напевно, це така більш психологічна штука. От це я читала в Фейсбуці у деяких військових, що саме оператори, які працюють з цілями віддалено, тобто не вступають в прямий бій, так, у них у всіх нас накопичується лють. Ну, тому що те, що творять тимчасово ненадовго живі окупанти на нашій землі, це шокувало весь світ, це просто якась нелюдська поведінка. Так? Тобто це не люди, вже я не можу їх назвати. Ні, це не люди. Певне, ця лють накопичується, і вона має виходити психологічно. Тобто це дає певну міру ефективності боротьби. Тобто злість, яка направлена в правильне русло, тобто да, в ефективне. Праведний гнів. Праведний гнів. Він дає, ну, напевно, якусь концентрацію і більш там наполегливість. Принаймні вчитися, так, вчитися, намагатися зробити краще, тренуватися. От. Але вони якраз кажуть, що ми не маємо цього виплеску енергії, тому що ми не бачимо, як гине ворог. Тобто, цей ефектив, от, типу, що ти зробив? От насправді, скажи, психологічно, ти маєш оцей виплеск, тобто задоволення від того, що ти очищаєш нашу землю від загарбників? Я не знаю, насправді, хто це сказав. Я не підтримую цю думку, тому що будь-який військовослужбовець, навіть якщо це штабна людина, він бере участь в цій боротьбі так, як він може. Є такий вислів, я не пам'ятаю кого, роби, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є. І все, що ти робиш, все, що ти вкладаєш, воно наближає перемогу. І це дає задоволення. Чому не бачить оператор, як гине ворог? Бачу. Тобто ви маєте це задоволення і виплеск енергії. Тобто бачите ефект своєї роботи. Бачу. Так, і це дуже важливо, насправді. І окрім того, важливе розуміння того, що коли ти, тим паче, працюєш по напрямку, де є твої люди близькі, то є таке моральне задоволення того, що ось це, що зараз там палає і світиться, воно вже не завдасть їм ніякої шкоди. І ти трошечки так їх оберігаєш. А тимчасово ненадовго живих окупантів навчаєш хорошим манерам. Так. Як ти думаєш, ми дуже швидко зараз наближаємося до такої гарної цифри 100 тисяч кацапських шкварок. До нового року маємо, буде ювілейна цифра чи ні? Я думаю, буде. Буде. Ну, добре, тримаємо кулачки. Дивись, хочу запитати тебе про ефективність роботи якраз ворожої техніки, так? Але почнемо, напевне, з ситуації, коли на Росії відбулася бавовна. Так, бавовна на російських військових об'єктах. Більше того, були ушкоджені стратегічні літаки, які могли переносити навіть атомні бомби. Це була така, я би сказала, ну, це така приниження для Путіна і його прибічників, так? Наскільки одна з інформацій, типу, що це відбулося, що ж таке сталося, що це погано хтось покурив, наприклад, біля літака, чи є така ще версія, що, наприклад, росіяни її озвучують, що працювали радянські БПЛА, так, які, типу, використовує Україна. І наскільки це, на твою думку, реалістична версія? Хтось колись бачив радянські БПЛА? Я ні, я тому питаюся. Хтось колись бачив радянські БПЛА в Україні? Ну, ми, я думаю, всі пам'ятаємо, в якому стані була українська армія, українська авіація велика, українська авіація будь-яка на момент початку війни, це по-перше. А по-друге, я не знаю, я не бачила, як працюють радянські дрони, якщо вони були, чи БПЛА. В природі. В природі. Це... Можливо, і радянські, можливо, і не радянські, можливо, не БПЛА. Можливо, це Святий Миколай просто приніс росіянам ті подарунки, на які вони заслуговують. Ми пам'ятаємо, да, що він поганим людям приносить такі собі так, гостинці. Те, на що ти заслужив. Так. Так, саме так. Який російський БПЛА проявляє себе зараз найбільш ефективно? А якщо ми говоримо саме про російські БПЛА, його її, ну, тобі, ці недокраїни виробництва, то на початку війни багато неприємностей приносили Орлани-10. Але, наскільки я знаю, зараз їх, на щастя, лишилось не так багато. І
те, з чим стикнувся кожен українець наразі, це не російське виробництво, але стоїть на озброєнні у цієї недоармії Другої світі з кінця. Це шахіди, які призводять до відключень світла і тому подібного. А про шахіди ми, на жаль, мали напад не так давно, так? І, але ми бачимо ефективність роботи наших ППО, тобто 12, ті, що летіли на Київ, були знищені, з 12. Скажи, будь ласка, що є найбільш ефективною системою захисту проти дронів, ворожих по типу шахідів? Ті, що націлені якраз на наші стратегічні, там, наприклад, об'єкти, так, от, наприклад, електростанції і так далі, те, що завдає найбільше шкоди, де втрачається зв'язок або вмикається світло. Молимось на наше ППО. Це так, це так. І на РЕБ, це радіоелектронна боротьба. Це те, що плутає мізки і орієнтири для подібної техніки. А РЕБи ефективні проти таких дронів? Певною мірою так. А розкажи, будь ласка, взагалі, ну, можливо, не всі, щоб наші глядачі знали, як працює РЕБ, що це таке. Тобто це система, яка глушить сигнал ворожого дрону, правильно? І розкажи, що відбувається в цей момент з ним. І наскільки він небезпечний, якщо у нього, ну, приглушений сигнал, що з ним які варіанти розвитку подій далі? В мізках кожного БПЛА є GPS датчики. І він летить саме по координатах GPS. І метою РЕБ є або приглушити сигнал GPS, щоб дрон, скажімо так, не знав, де він знаходиться, або сплутати, тобто дати хибну точку координат. Тоді він просто втрачає орієнтири, скажімо так, збивається зі шляху. І наскільки це працює з шахідами? Насправді так собі, оскільки там стоять кілька датчиків. На певні ми можемо впливати, на певні ні. Але інколи це допомагає. Але я ж кажу, щодо саме цього виду БПЛА, то тут більш ефективні наші сили протиповітряної оборони. Тому їм окрема любов. Так, дякуємо за захист. Є питання щодо російського ленд-лізу. Тобто, насправді, нам техніку передають наші західні партнери, вона дуже ефективно себе проявляє, ми бачимо результати роботи. Але окрім іноземних партнерів, наш ворог включає від'ємну, я так розумію, від'ємний рівень атаки і чомусь дарує нам техніку. Ну, ми їх надто підтримуємо, ці ініціативи, дякую, продовжуйте. Тому нам подобається. Я погоджуюсь. Є цікавий випадок. Під час контрнаступу на Харківщині сили ССО спецоперації захопили російський безпілотний комплекс з наземними станціями керування, антенами, заводською документацією «Орлан-10». Так, чи відомо тобі взагалі про застосування кацапської техніки уже в рядах Збройних сил України, української армії? В принципі, техніки відомо і ефективного застосування, оскільки броньована техніка, важка техніка, вона працює, і те, що було нам подаровано, воно тепер працює на українську сторону, скажімо так, на сторону добра і світла. Перейшло на сторону так, світла. Щодо використання саме російських безпілотників, то я про таке не чула. Я чула, що їх там обстежують, чи, не знаю, дивляться, з чого воно там складається, ковиряється, не знаю. Там. Можливо, якісь технології можна, якщо в них вони є, ці технології, можна або, наприклад, ефективно протидіяти їм, я так розумію, або, можливо, навіть щось приймати, якщо там є, що приймати, бо я тут зараз уже сумніваюся. Можливо. Так, можливо. Тому що, все можливо. Так, якщо друга, в кавичках, з кінця армія світу побирається і вже змушена закуповувати дрони у Ірана, тому це викликає питання щодо рівня їхньої техніки, так? Ну, санкції дають про себе знати, і вони елементарно не можуть закупити певні моменти, які не можуть виготовити самостійно. Я так розумію, що з часом це все буде складніше і складніше. Звісно. Тобто є якісь там схеми, де вони можуть протягувати там таке тепер на якісь темні, як вони дуже люблять, так, все там запали, там щось закуповувати, але насправді це ж не ті об'єми, які мають бути. Так. Так? І якість так само, так? Так, я тебе запитаю про
закон, який нещодавно був ухвалений Верховною Радою України, це щодо відпусток для військовослужбовців. 9 місяців триває війна, 9 місяців люди не відпочивають. Питаю тебе про ротацію, бо в нас, ну я називаю це ротацією, але наскільки нам вже пояснювали наші гості, що це не ротація, це просто передислокація певних підрозділів. Наскільки важко, ну тому що 9 місяців знаходитися в надзвичайно важких психологічних, фізичних умовах, потрібна заміна, все-таки це дуже необхідно, щоб наші воїни відпочивали, так? І взагалі, ось наскільки ця відпустка, ти знаєш, що ти знаєш про цей закон, і наскільки він зараз уже вступає в дію, і все-таки ви маєте можливість хоч трошечки відпочити? Це дуже складна тема, оскільки мені дуже пощастило. Я дислокуюсь в Києві, я воюю звідси і можу це робити в доволі комфортних умовах, недалеко від дому, недалеко від своїх рідних. Більшості пощастило набагато менше, і люди виснажуються фізично, морально. І я не знаю, чим був продиктований подібний закон, тому що людям треба відпочивати. Якщо ми говоримо навіть про цивільних, то там 21 день відпустки законно, і це нормально. Якщо ми говоримо про військових, які просто наднавантаження мають і таке ставлення, ну це просто не по-людськи, навіть не кажучи вже про якусь законність, гуманність. А ти розповідала, що в тебе є друзі, так, військовослужбовці, які 9 місяців в гарячих точках перебувають. 9 місяців в найгарячіших точках, я б сказала. Як вони тримаються? Я не знаю, чесно. Це супергерой, як я взагалі? Я не знаю, тому що це штурмовики, це люди, які приймають бій безпосередньо близький. І я з перших днів, я просто щодня, якщо це не на задачах людина, я постійно з нею в контакті. Я не знаю, я не уявляю, як він тримається, як тримаються його хлопці. І за ці 9 місяців був місяць, коли він приїжджав лікуватися, оскільки було поранення. І було аж цілих 5 днів відпустки. Це мало. Це просто ні про що. Ну, будемо сподіватися, що закон вступив в дію, все-таки відпустки для наших воїнів будуть, ну, запроваджені, вони мають можливість хоча б побачити рідних, так, відпочити і відтягнути стан здоров'я. Так? Так. Я хочу поговорити з тобою про все-таки про важливу тему. Це взагалі роль жінки в армії. Так? Ми бачимо, що зараз в Україні, напевне, це питання було, почало рухатися з 14-го року, тому що війна триває все-таки в нас вже дуже давно. Там не є гарячі фази і там періоди затухання, але ну це як логічно для кожній війні, так? І все-таки роль жінки змінюється. На мою думку, те, що я бачу, наприклад, як журналіст, все-таки хай не швидко, хай поволі, але воно рухається в правильному напрямку, то все-таки якісь зміни хороші є. Я зараз, напевне, дам інформацію більше просто, щоб свої слова підтвердити. Генштаб Збройних сил України повідомив, що 28 осіб жіночої статі і жінок вже призначено та направлено на підготовку Калінінським районним військовим комісаріатом міста Донецьк. От мене до тебе питання, напевне, таке більш гіпотетичне, взагалі, чи має бути призов жінок і наскільки він потрібний зараз, на твою думку? Я вже говорила про те, що війна не закінчиться, скоріш за все, найближчим часом. І хочемо ми того чи ні, але всі приймуть в ній участь, так чи інакше. Тому прийде момент, коли і жінок будуть мобілізувати. Ну, це, на мою думку, це просто питання часу. Це ти говориш в контексті того, що ті люди, які 9 місяців зараз не вилазять так з бойових дій, їх треба міняти, їх треба їм дати можливість відпочити, відновитися. Все рівно має бути якесь. Ну, давайте говорити прямо, вони, на жаль, не безсмертні. Люди, які прийшли раніше 24 лютого, люди, які прийшли 24 лютого, люди, які прийшли після 24 лютого, вони закінчуються. Ну,
хочемо ми того чи ні, це війна. Ну, їх, нас, треба буде заміняти кимось. Ким? Це вже відкрите питання, тому що коли 24-го числа я прийшла у військкомат, то там було не пробитись. А зараз у військкоматах порожньо. Такого ажіотажу вже немає. Чи буде загальна мобілізація? Прийде час, я думаю, буде, тому що Росія не збирається відступати, і там загальна мобілізація є, їх набагато більше, ніж нас. Тому, так, чи треба мобілізувати жінок і, в принципі, до цього всього підводити? Я вважаю, що так треба. А давай, як приклад, я проведу, напевно, країну Ізраїль, яка, вона живе в таких бойових діях уже не один рік, там мобілізація жінок, ну, це типу як норма. Така модель для України придатна чи ні, на твою думку? Я думаю, що така модель для України просто необхідна, оскільки навіть після нашої перемоги, ну, це питання не буде закрито. Ми 300 років воюємо, і навіть зараз з перемогою воно просто відсрочиться в часі на скількість. Нам треба бути постійно в тонусі, нам треба бути постійно готуватись. Я пам'ятаю в школі нашу довійськову підготовку, я не пам'ятаю, як зветься цей предмет. І це було так. Ми приходили, на картинці нам показували автомат, розповідали скучно про те, як його треба розбирати, збирати. І все. Це все, що я пам'ятаю. Ще ми там бинтики кудись мотали. Все. Зараз це має бути вже зі шкільної скам'ї. Ти маєш вміти надавати першу домедичну допомогу, це та ж тактична медицина, знати, що таке турнікет і що з ним куди треба його, робити. Так, ставити? І що з ним робити. Маєш вміти тримати зброю, як мінімум, мурити окопи. Це, можливо, звучить смішно, але це те, що треба робити в першу чергу. Маєш знати, як одягати броню, як одягнути протигаз. Ми сміялися з цього, але це те, що зараз збереже твоє життя. І навіть, я ж кажу, після перемоги ніхто нам не дасть гарантії, що це все не повториться. Хочеш миру, готуйся до війни. Однозначно. Дивися, наша армія стає дедалі, слава Богу, стає дедалі сильнішою. Це завдяки силі духу, в першу чергу. Я це 100% це завдяки силі духу, просто якимось неймовірним якостям. Те, як вони тримаються 9 місяців в пеклі, ну, я не знаю, для мене це просто супергерої, я ніж не можу сказати. От, ми маємо допомогу західних партнерів у навчанні. Тобто наші хлопці, дівчата проходять навчання за кордоном по стандартам НАТО. Більше того, ми маємо бойовий досвід, якого немає вже в країні НАТО. Тобто ми стаємо дедалі сильнішою. Ми будуємо найкращу армію в світі. Ця армія зможе зупинити ворога завжди. Але ця армія буде щитом Європи. І вона вже є щитом Європи. Скажи мені, що для цього потрібно, щоб Росія більше ніколи навіть не думала в сторону України, думати навіть, що вони сюди можуть зайти, чи щось приєднати, чи щось відкусити. А Росія завжди заспокоювалась після того, як отримала по зубах. І я постійно задаюсь тим питанням, що буде після того, як ми дійдемо до наших кордонів, до воєнних, там, 91-го року, там, 2013-го року, да, до того, як це все почалось. І я не знаходжу відповіді. На мою думку, Росія має відчути те, що відчуваємо ми зараз. Вона має навчитись боятись. А вони бояться? Вони мало бояться. Вони вже бояться. Вони бояться, але недостатньо, на твою думку. Недостатньо. Їх страх недостатній. Недостатньо. Удари по території РФ необхідні? Так. На мою думку, так. Необхідні якраз для чого? Для того, щоб навчити їх сильно боятися. Правильно? Для того, щоб до них прийшло розуміння, що вони теж небезсмертні.
Для того, щоб до них прийшло розуміння, що війна – це не тільки цей ура-патріотизм помахати. І не спецоперація. І не спецоперація, і помахати там їхнім аквафрешем, одягнути кокошник. А для того, щоб вони зрозуміли, що таке втрати, тому що навіть те, що відправляється їм бандерольками в чорних пакетах, я так бачу, що цього недостатньо. І ця промивка мізків, яка триває вже десятиліття, тому що дивимося їхній кінематограф, там все про війну, про силові структури, починаючи від тих там кадетів, да, яких дивились там розраховано на підлітків і молоді, закінчуючи, я не знаю, там великим кіно, да, там практично. Я не знаю, напевно, 70-80% фільмів, серіалів, вони всі на військову тематику. Тобто людей готували до цього. Людям потроху втирали про хахлів і тому подібне. Так швидко воно з їхніх мізків не витирається. І треба, щоб вони боялись. Просто треба, щоб вони нас боялись. Треба, щоб вони відчували те, що відчуваємо ми зараз. Просто... Дивись, є такий ще момент, це, напевно, передострога наших західних партнерів, що ось ці удари по Росії можуть спровокувати Путлера натиснути червону кнопку. Але ми бачимо, що удари були, а він просто втерся. Там же, боже, кисіль вже маразматичний в голові, і ми не знаємо, що його може спровокувати, що може не спровокувати. Він може просто прокинутись в поганому гуморі і нажати, ну так, чисто теоретично. А може не нажати, тому що там вже всі провода миші з'їли. Ну, правда ж, за стільки років невикористання. Ну, принаймні, дуже великим стоп-краном є попередження від, як він думав, його партнерів, але це не так, від Китаю та Індії, які сказали, що ядерна війна недопустима ні в якому разі. Ми бачимо, що вже будь-які закиди, навіть там від вічно п'яного Медведєва, там чи так, ми вже вони просто зникли, їх немає. Тобто, це все-таки він боїться, йому страшно, і це видно. Переможемо? Звісно. Діма, однозначно. Дашенька, я тобі дуже дякую, що ти знайшла час, що ми поговорили, дуже цікава розмова. Ми зустрілися з тобою в грудні, напередодні новорічних свят, напередодні Різдва, напередодні Дня Святого Миколая. Це дуже світлий період. На жаль, багато українців святкуватимуть його з деяким сумом. Ми розділені, багато людей воює, так, там, брати, сестри, чоловіки, хлопці. Ми всіх чекаємо, ми дуже любимо, але я тебе прошу щось побажати українцям. Скажи щось нам. Я бажаю нам перемоги великої, гучної, красивої. Я бажаю всім, хто зараз не в Україні, повернутися додому, і щоб було куди повертатись і до кого. Я бажаю всім, хто зараз мерзне в окопах, повернутися до своїх теплих домівок, до обіймів лагідних і коханих людей. І я бажаю, щоб те, що відбувається зараз, з нами більше ніколи не повторилось. Але це в наших руках. Це так, тільки в наших руках. Тільки в наших руках, і особливо завдячуючи нашим захисникам, нашим воїнам. Даш, я маю нагоду сказати тобі дякую за захист. Дякую тобі. Дякую за підтримку. Дякую за те, що ти робиш. І мені було надзвичайно приємно з тобою познайомитись. Я сподіваюся, до нас прийдеш гості ще. Навзаєм. Сподіваюся на наступні запрошення. Я думаю, що ми вже будемо говорити про перемогу. Сподіваюсь про так. Це. Так. Друзі, я дякую вам за увагу. Також бережіть себе і пам'ятайте, що все залежить тільки від нас. Наша сила в єднанні. Все обов'язково буде Україна.